Детективи від науки бентежать світ. В Італії шукають могилу художника Караваджо. Австрійці знайшли убивцю Бетховена. У Львові руками лежать у темній кімнаті кістки, що, ймовірно, належать першодрукареві Івану Федорову. Немає грошей на аналіз ДНК. Ну а Польща таки спромоглася на світову сенсацію. І після 500 років невідомості там в суботу поховали одного із найбільших геніїв в історії людства – Миколу Коперника. Цей похорон міг би потрапити у книгу рекордів. Він розтягнувся на 5 місяців. Один з найвідоміших вчених в історії людства Микола Коперник прожив 70 років і помер ще у травні 1543-го. Через 467 років його знову ховають. Почесні кортежі, оркестри, військо, пожежні бригади і дитячі хори, приватна похоронна фірма і білі рукавички. Труна проїжджає через 8 міст і містечок, пов'язаних з його біографією. Зупинки у замках і костелах. Десь на день, а десь на кілька місяців. Фінал у соборі містечка Фромбург. Тут він помер, тут і опускають труну під землю. Його новий надгробок у вигляді Всесвіту. Коперник, автор фундаментального відкриття в історії людства, він зупинив сонце і зрушив землю. Довів, що земля обертається навколо сонця, а не навпаки. Невідому могилу Коперника шукали 200 років. Він був каноніком у соборі Фромбурга. Каноніка ховали під вівтарем, але Коперник не залишив на це грошей, тому вже через 40 років точне місце поховання не могли пригадати. Було відомо, що Коперник десь під цією підлогою, але собор величезний, вівтарів 16 під кожним, цілі покоління каноніків. Шукай хоч 100 років і нічого не знайдеш. Ту був похований Коперник. Мусяв би бути заховане. Каноніків ховали один на одному. Домовина Коперника була з самого низу і геть зруйнована. Я сам довго не вірив, що це Коперник, і чекав на докази. Докази – це аналіз ДНК, але як його зробити? Пошуки ледь не визнали невдалими, аж тут... У Швеції в обсерваторії є книга, якою Коперник користувався 25 років. Я подумав, а чому би там не пошукати його біологічні останки? Приміром, волосся, яке могло впасти серед сторінок. ДНК двох волосин співпала з ДНК чашки черепа, відкопаного під вівтарем. Так залишки скелета оголосили Коперником. Експерти-криміналісти зробили реконструкцію обличчя. У підлітковому віці Коперник мав би отримати сильний удар вниз, тому він деформований, а над правим оком слід від шраму. Могила і обличчя – не єдині загадки Коперника. Учені досі сумніваються, вважати його поляком чи німцем. Нарешті невідомо, де саме народився вчений. Ось цей будинок по вулиці Святої Анни під номером 17 у місті Торунь. Офіційна, так би мовити, домашня адреса Коперника. А ще 200 років тому Наполеонові, який теж цікавився Коперником, показували зовсім інший будинок. Щодня тут бувають сотні відвідувачів. Будинок належав батькові Коперника. 100 метрів від будинку – розкішний собор святих Янів. Тут зберігається купель Коперника, де його хрестили. Сюди він ходив до церковної школи. Більше про юність нічого не відомо. 1616-го інквізиція заборонила його головну книгу «De Revolutionibus». Коперник випав з обігу на 200 років. Забули його біографію. Тепер, після Біблії Гутенберга, це найдорожча книга у світі. Археологи не спочивають на лаврах, прагнуть знайти платформу, з якої Коперник у Фромбурку спостерігав за зорями. Вона виглядала ось так – громісткі інструменти на фундаменті. У той час ще не винайшли оптики, тому Коперник міряв усе велетенськими трикутниками, квадратами і таблицями. У Торуні, рідному місті астронома, працюють в обсерваторії його послідовники. Коперник побачив. Він інакше уявляв, як сходить сонце, фази місяця, як рухаються зорі. У 21 столітті в нас просто не могло бути слабкої обсерваторії, бо Коперник – наша ікона і головна зірка. На найбільшому у Польщі оптичному телескопі спектрографи високої роздільності, що реєструють вигляд або вибухи зірок. А це найбільший в Україні радіотелескоп. Небо спостерігають за допомогою радіохвиль і мільйонів доларів. Ці астрономи можуть набагато більше, ніж Коперник у 16 столітті. Але навряд чи зроблять таке ж видатне відкриття. Омеляно Щодляк, Юрій Данкевич, Польща, ТСН Тиждень 1+1.